Продавчиня з ринку «Колос», побачивши камеру, сказала, чому принципово не надягає маску. Представитись журналістам відмовилась. Я не больной людина. Маску носить больной людина, просто больной. Такого, як коронавірусу, особо немає. Люди вмирали і вмирають. На ринку є продовольчі і непродовольчі товари. Продавець Юрій говорить, після перерви на карантин вийшли 12 травня. Тепер дотримуються всіх рекомендацій. Антисептик, маски, намагаємось. Ось закриваємось. Як по телебаченню кажуть, так і робимо. Все повторюємо, все. Карантин нашкодив. Як він міг не нашкодити? Ми ж сиділи вдома, не працювали, гроші витрачали. Їсти ж треба. Віктор на ринку працює 20 років, продає товари побутового вжитку. Чоловік говорить, ще довше без роботи було б надзвичайно важко. Чилі лінії там, ну, креслили лінії, плівка, клейонка, окуляри. Але розумієте, не виходить в них. Щойно вдягаєш, одразу ж пітніють, якось так. Працюємо, вдома важко. 2 місяці сидіти – це занадто, без засобів існування і тому подібне. Оренду, податки нам ніхто не відміняв. Віктор Петров прийшов на ринок за покупками. Говорить, заходи безпеки тут виконуються, на його погляд, наполовину. І я не захищений, я захищаю від себе. Я не захищений, я захищаю від себе. Потенційно я наче як інфікований, тому маску ношу. Наш менталітет, наш народ не переробити. 400 років завжди були проти системи, починаючи з татар. Знімальну групу супроводжували 2 охоронці. Чоловіки проходили рядами та просили деяких продавців та покупців вдягти маски. Торгові місця прикриті плівками. На прилавках антисептики та для охочих рукавички. Охоронець говорить, на входах до ринку є чергові, які вимірюють температуру. Втім, нам їх побачити не вдалося. Вони там постійно. Вони там постійно. Ми тільки були там хвилин 10 тому. Поруч із «Колосом» на речовому ринку небагатолюдно. Втім, не всі покупці в масках. Половина громадян виконують правила карантину, інша – ні. Тому толку не буде. Якщо б покарали чоловік 10-15, показали б, як інші країни, тоді б і наші задумались. А так ніхто не виконує. Продавчиня Надія щойно зробила вологе прибирання у своєму контейнері. Жінка говорить, робить це щогодини. Обов'язково користуємось масками, рукавичками, антисептиком, вологе прибирання, все як треба. Нам не вдалося поспілкуватись із представниками адміністрації ринків. На позачерговому засіданні уряд ухвалив зміни до постанови номер 211 від 11 березня 2020 року, які дозволять відновити роботу непродовольчих ринків. Відповідне рішення було ухвалено на позачерговому засіданні уряду у четвер, 14 травня. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Конечно.